Допит свідків у справі продовжили, і свідчення дала й дівчина, яка свого часу зустрічалася із обвинуваченим та із загиблим. За її словами, обвинувачений дійсно важко переживав розставання і неодноразово телефонував їй з проханням повернутися. Той завжди знав, де знаходиться його колишня дівчина із Михайлом Глебою, і приходив до них. Один із свідків повідомив, що напередодні Нового року обвинувачений терміново шукав, де можна придбати пістолет. Невдовзі дійсно придбав вогнепальну зброю. На питання, для чого йому вона, відповідав, що для друзів. Пістолет бойовий з глушаком. З глушити? Так. Чи повідомив він вам, для чого це пістолет? Для пацанів, які мали приїхати до нього. Я сів в машину, він мені вніс коробку, відкрив коробку, сказав, подивіться, що це. Ну, як він відкрив коробку, каже, чи може чи все стоїть брати. Тієї зловісної ночі з 5 на 6 січня сусід загиблого повертався додому з роботи. Десь о пів на 12 саме на сходинках, де сталося вбивство, перетнувся у під'їзді із невідомим чоловіком. Оскільки свідок позбавлений зору, то описати чоловіка не міг. Проте почув його голос, коли той привітався. Але мені не сподобалася присутність цієї особи у під'їзді, так як з логіки людина, якщо спускається, вона має або вийти з під'їзду, або якщо вона була наверху в гостях, вона мала зайти до себе додому. Після того, коли привіталася людина між другою і четвертою площадкою, між другим і третім поверхом, почули, що зупинилася автомобіль. Так. Потім скрипіли двері в нашому під'їзді, тому що я за собою їх закрив. Вони відкриваються досить гучно. Після того, секунд за 20, після скрипу, я чув напад на людину, тому що людина дуже кричала. Пам'ятаємо, що важливим доказом є килимок з машини водія, який тієї ночі підвозив обвинуваченого додому. Саме на ньому знайшли ДНК і вбитого Глеба, і обвинуваченого. Свою версію подій з того вечора розповів сам водій. Коли до вас прийшов Едгард? Приблизно час ночі було. Приблизно було час ночі. Він зателефонував? Ні, він подзвонив на мопа. Піду вже до гумняра на роботу, Славик там було пізно. Дядя Славик казав, що ні, тобі йшов до них, дядя Славик все-таки далі вас. Тобі йшов до них, кликав мене на них. Едгар повів, щоб я пішов, ось я дядя Славик спукаю і я піду далі. Так воно було. Ви під'їхали до воріт? Ви їх висадили вдома? Да. Інші свідки також розповіли, як обвинувачений неодноразово восени того року шукав Михайла Глебу. При цьому називався не своїм ім'ям та представлявся його давнім другом. Я відкрила вікно, побачила там молодого хлопця. Відчинила вікно і запитала, що він хоче. Він сказав, що він шукає Глебу Мішу. Я сказала, що він тут не проживає. Він просто приписаний, а проживає він в іншому місті. Він питав, де. Я казала, що я не знаю адреси точної, лише знаю, що в районі Окружної. І він сказав, що дуже хоче з ним повідатися, бо він все з ним вчив в третьому училищі. Свідки зі сторони обвинуваченого розповіли, що той не міг би нікого вбити, оскільки людина хороша, добродушна і раніше ні в яких конфліктних ситуаціях не був помічений. Кажуть, того дня він лише повернувся з Праги і майже увесь час був удома. Виходив лише на невеликий проміжок часу. Оскільки цього дня не опитали всіх свідків із сторони обвинуваченого, то наступне засідання вирішили об'єднати із етапом допиту експертів. Наступного разу розгляд відбудеться 30 жовтня.